Вже завтра, 24 серпня, Україна відзначить 28-му річницю з Дня Незалежності. З моменту акта проголошення такої знаменної події українці пережили багато як приємних, так і сумних подій. Ми створювали і продовжуємо створювати нову історію молодої європейської держави. Та чи задоволені краяни якістю життя у своїй країні, що згадують із минулого, та якою бачать нашу батьківщину, до прикладу, 50-ту річницю, зараз дізнаємося. Жителі Мукачева кажуть, бути байдужим до цієї дати просто неможливо. Свято символізує волелюбність та силу духу українського народу. І хоч українці переживають зараз не найкращі часи, саме 24 серпня не хочеться думати про погані події, а навпаки пишатися своєю країною і надіятися на світле майбутнє. Особисто для мене велике. Чому? Як чому? Тому що ми українці і ми маємо відчувати, що Україна вільна. Україна живе, розвивається, працює. За словами студента Івана, він завжди був патріотом своєї країни. Це почуття почали прививати батьки, а продовжили вчителі. Тож напередодні свята відчуває піднесений стан і завтра обов'язково долучиться до відзначення. Так як я вчуся в ліцеї, в нас директор, він дуже такий патріотичний, він все налаштовує нас на уроках, на це багато і сказує різних історій теж про Україну цікавих. Святкувати День Незалежності планує й пані Надія. Каже, вже навіть підготували для цього улюблену вишиванку. Зараз буде свято вишиванки в суботу, потім там буде там служби ці, я обов'язково вийду. Варто додати, оскільки цього року дата Дня Незалежності України припадає на неробочий день суботу, ми отримаємо додатковий вихідний у понеділок 26-го числа. Таким чином, в українців і, зокрема, закарпатців знову будуть довгі вихідні. Вони відпочиватимуть 3 дні поспіль.